Хочеш працювати водієм автобуса у Польщі? Скористайся з можливості пройти повний курс на код 95 з 100% поверненням вартості навчання та гарантованим працевлаштуванням. Код 95 – свідоцтво професійної кваліфікації. Є обов'язковим для роботи водієм автобуса у країнах ЄС. Повний курс необхідний тому, хто отримав категорію D або D+E з 10 вересня 2008 року. Проходити повний курс потрібно один раз. Пізніше, кожні 5 років, підтверджувати кваліфікацію коротким курсом. Програма курсу включає теоретичні та практичні заняття. Більшість навчання проходить дистанційно. На час занять у навчальному центрі проживання надається безкоштовно. Тривалість навчання – 140 годин. Закінчується державним іспитом – 20 загальних та 10 спеціальних питань та отриманням свідоцтва професійної кваліфікації. Навчання та іспит проходить не лише польською мовою, тому є доступним кожному. Повна вартість навчання становить 2900 злотих та включає в себе 140-годинний курс, медичний психологічний огляд та державний іспит. Умовами участі є вік від 21 року, відсутність медичних протипоказань до керування транспортним засобом, посвідчення водія з категорією D, внесення застави у розмірі 2900 злотих та робота водієм автобуса після закінчення навчання на одній із наших вакансій у містах Щецин, Вроцлав, Варшава, Паб'яніце, Краків, Грифіце та Познань. Заробітна плата від 4 до 6,5 тисяч злотих нетто. Працевлаштування на підставі трудового договору або договору доручення. Інтрасервіс Груп, власник марки «Твоя робота ПЛ» повертає кошт застави у повному розмірі – по 500 злотих на місяць з першого місяця роботи водієм автобуса. Зацікавлені? За більш детальною інформацією звертайтесь до наших менеджерів –